«Подаруй життя». Передаукціонна виставка з такою назвою відкрилася у виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Благодійний фонд сприяння дітям планує зібрати з аукціону 307 тисяч гривень на придбання шейкеру для тромбоконцентрантів в онкогематологічне відділення обласної дитячої лікарні. Я вже 9 років працюю на улучшенні умов дітей в наших больницях, не тільки онкогематології. В минулому році завдяки першому аукціону було придбано медичне обладнання для офтальмологічної лікарні на суму 166 тисяч гривень. На участь у другому відгукнулись 42 митці та передали на передаукціонний перегляд 64 роботи. Якщо ми тоді брали роботи просто зі студії, зі своїх, то зараз ми зробили 3 полонера спеціально під цю виставку. Как тут не помочь? Ну, чем мы помогаем? Кто деньгами, мы помогаем своими работами. Ярославу 4. Рік тому, в червні, саме в день народження йому діагностували гострий лімфобластний лейкоз. 10 місяців стаціонару. Його батьки тепер знають, наскільки потрібен у відділенні шейкер. Адже до сьогодні сучасний апарат один в області і знаходиться на станції переливання крові. Если нет у вас в определенный момент лечения вот этого тромбоконцентрата, в таком случае для ребенка это практически ситуация, которая опасна для жизни, именно в этот момент. То есть даже если вы найдете донора, но не будет шейкера, то есть одно без другого не может быть. Бывают ситуации, что родители сами вызывают такси, едут за тромбоконцентратом. При этом, когда они его везут обратно, они его постоянно покачивают. Потому что если тромбоциты не покачиваются, они буквально сразу слипаются между собой. При этом надо качать их не руками, а чтобы тепло рук их не грело, потому что при температуре 26 и выше они уже склеиваются и погибают. Поэтому очень нам необходим этот аппарат. Миколаївці матимуть 10 днів, щоб познайомитися з роботами. Олена минулого року під час першого аукціону придбала 2 картини. І серед сьогодні представлених ще 2 впали їй в око. Дуже зігріває душу не сама картина, а та мета, яка переслідувалась. Тобто зробити приємно дітям, допомогти. Аукціон відбудеться 11 листопада о 14:00 у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна. Обладнання вже чекає своїх дітей. Марина Шкурупська, Юлія Кузькова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.